На другому поверсі будинку культури «Енергія» до 22 січня працюють дві нові виставки у музеї мистецтв Славутича. Вхід абсолютно безкоштовний. Ми попросили екскурсовода краєзнавчого музею Славутича Людмилу Підлісну провести для славутичан міні-екскурсію. Славутичани, які цікавляться мистецтвом, знають, що минулого року у Славутичі було відкрито новий художній простір – музей мистецтв Славутича. І фонди новоствореного музею поповнили роботи учасників арт-резиденції, яка відбувалася улітку минулого року в нашому місті. Нині в музеї мистецтв нова експозиція. На славутичан і гостей міста чекають дві персональні виставки київських художниць. Це графіка Оксани Стратійчук та каліграфія сестер Вікторії і Віталіни Лопухіних. Сестри Вікторія та Віталіна Лопухіни – чарівні дівчата, самі родом з Луганщини, навчалися в Києві, потім у Львові. Зараз працюють дизайнерками, захоплюються каліграфією. І їхні роботи, дві, які ми зараз бачимо, називаються «Каліграфія зустрічається з графіті». На цій українська абетка. Треба сказати, що сестри Лопухіни дуже люблять і вивчають кирилицю, працюють з історичними джерелами, популяризують кирилицю. Інша робота називається «Маніфест Германа Цапфа». Це німецький дизайнер, розробник шрифтів. І у маніфесті своєму він стверджував, що каліграфія і на сьогоднішній день залишається королівським мистецтвом. Спільна творчість сестер-близнючок Лопухіних розпочалася з раннього дитинства. Вони стали малювати, щойно навчилися тримати олівці в руках. І не просто малювали, а створювали серії малюнків. Тобто робили вже в дитинстві такі своєрідні комікси. Загалом на виставці представлено 16 робіт сестер Лопухіних. І вони виконані всі у техніці каліграфія. Каліграфія тут не несе смислового змісту, як, наприклад, у листівках чи плакатах. Тут тексти можна читати, але це не завжди просто. А можна просто споглядати роботи, не виокремлюючи окремо слів, літер, а сприймати це як один образ художній. Більшість картин із серії «Листи Дега». Едгар Дега – це французький художник, який жив у позаминулому столітті. На цій картині я побачила саме балерину. Дехто бачив лебедів, дехто квіти, якісь ноти. Але пізніше, коли я дізналася назву роботи «Листи Дега», поцікавилася художником його творами, то виявилось, що він дуже багато зображував саме танцівниць. Тому балерина тут справді щось є від балету. Роботи Оксани Стратійчук із циклу «Щоденник садівника». Художниця не вперше звертається до теми природи. Перші квіти на папері проросли у серії натюрмортів Оксани Стратійчук ще наприкінці 90-х років. Ці роботи виконані у техніці мокуліто. Це японська техніка, яка виникла у 70-х роках. І це техніка плоского друку, яка полягає у використанні фанери як друкарської поверхні. І ми можемо бачити, що на відбитках
дуже часто видно виразно структуру деревини, і це, в свою чергу, дуже збагачує зображення. Ці картини можна розглядати довго і уважно, і щоразу знаходиш якісь нові деталі. Сама ж художниця Оксана Стратійчук народилася і мешкає в Києві. Член Національної спілки художників з 1992 року. І її роботи представлені у багатьох музеях України і за кордоном. Вона провела більш як 20 персональних виставок. І роботи Оксани Стратійчук саме в Славутичі експонуються вперше, тому дуже варто прийти і насолодитись мистецтвом. Шановні славутичани і гості міста, я вам розповіла тільки фрагменти із усього, про що ще можна дізнатися у нашому музеї мистецтв Славутича. Отже, запрошую у вас, приходьте щодня з 9-ї години і до 13-ї, а потім з 14-ї і до 18-ї. Виставка працює за графіком роботи краєзнавчого музею міста Славутича. Якщо хтось не може потрапити на виставку у визначений час, але дуже хоче, будь ласка, телефонуйте і записуйтесь на індивідуальну екскурсію. Ще раз нагадаємо, що виставку можна подивитись до 22 січня. Режим роботи виставки збігається з режимом роботи краєзнавчого музею з 10 до 13 і з 14 до 18 години. Телефон для індивідуальних екскурсій 096 80 96 901.